До Острозької академії уже втретє завітав Олег Ляшко. Цьогоріч зустріч відбулася в рамках інтерактивного проєкту «Ті, хто відроджували Острозьку академію». Перед зустрічю Олег Ляшко разом із ректором Ігорем Пасічником та представниками обласної влади відвідали новий корпус університету в центрі Острога, відкриття якого заплановане у жовтні під час святкування 25-річчя відродження академії. Я дуже радий, коли сьогодні побачили, наскільки чудовий корпус збудували. Це супер справа, тому навчання в Острозькій академії – це найкраще ваше рішення, це найкращі ваші інвестиції, ваше знання і ваше майбутнє. Разом зі студентами та викладачами у традиційному для Острозької академії форматі «Запитання-відповідь» Олег Ляшко обговорив актуальні економічні, військово-політичні, соціальні, інформаційні, дипломатичні питання України. Щось побажати? Продовження історії. Острозька академія має чудову багату історію. І вчитися тут – це велика честь. На жаль, я вже не зможу тут вчитися, а от тисячі і тисячі українських хлопців, дівчат і закордонних, які тут будуть вчитися, щоб вони отримали найкращі знання. Леся Касіяненко, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.